Чи дійсно потрібна персоналізація на зараз для продажу на Etsy, для просування на інших маркетплейсах, для продажу за кордон? Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Друзі, я виклала в свій блог повний переклад статті «Etsy тренди 2023 осінь-зима». Там по різним напрямкам дуже багато цікавої інформації, а посилання під відео напишу і звертаю вашу увагу. Там наприкінці статті був невеликий, ось такий невиділений, на мій погляд, абзац. І Etsy рекомендує гіперперсоналізовані подарунки. Менеджер Etsy рекомендує розглянути користувацькі кольори, комбінації кольорів, шрифти та написати від руки на основі почерку клієнта або способи включення генеалогічного дерева покупця для того, щоб створити гіперперсоналізовані подарунки. Тобто, звертаю вашу увагу, друзі. Якщо ви продаєте на Etsy або іншому маркетплейсу, або там і там, зверніть увагу на фільтри. На Etsy по будь-якому виду товара персоналізація стоїть на третьому місці. Це надважливий елемент. Згадайте історію розвитку Etsy. Сюди люди приходили та приходять за товарами ручної роботи з персоналізацією. І отже, Etsy на даному етапі, готуючись до цього подарункового сезону, вони більш активно будуть просувати товари з персоналізацією. Тобто, якщо ви можете додати хоч будь-які варіанти персоналізації до свого товару, будь-то якісь подарункові там елементи, будь-то на товарі, коло товару, чи просто невеличкий, малесенький, окремий подаруночок, що свідчить про персоналізацію там для клієнта, про якусь дату, ім'я, ще що ви додасте до свого товару, до свого, як окремий елемент, якщо неможливо додати персоналізацію на сам товар, подумайте, як ви це можете зробити. І нагадую, ще в попередньому відео ми з вами дивилися, що на Etsy на 18255% з минулого року виріс запит «Подарунок за знаком зодіака». А це вічно зелений запит на протязі всього року. Сезон подарунків, новорічний сезон, він проходить, але майте на увазі ось цей запит. Якщо ви маєте хоч якийсь шанс зробити персоналізацію на своєму товарі або коло свого товару, зробіть це, будь ласка. Це ваш плюс у просуванні ваших лістингів та в цілому вашого Etsy-магазину, це щодо Etsy та на будь-якому іншому маркетплейсі. Друзі, якщо потрібна допомога, прочитайте більше. Книга українською про 92 помилки на Etsy для швидкого аудиту. Є акції в моєму Etsy-магазині. Все під відео напишу. Друзі, якщо є запитання, пишіть також під відео. З вами була Прохорівська Світлана. Слава Україні!